фахівці зі США навчають українських медиків працювати з матеріалами, які дозволяють виготовляти протези вдвічі швидше. Суд зобов'язав Державну податкову службу України повернути Михайла Яцину на посаду начальника податкової у Тернопільській області. Інспектори патрульної поліції обстежують дорогу в області, де часто трапляються аварії. Протезист зі США Едді Леопольдо Фуентес вчить українських медиків новим методикам протезування. Сьогодні працює на одному з протезних підприємств. Після того, як у пацієнтів з ампутацією ніг взяли заміри для протезів, медики працюють з гіпсом. Серед них технік-протезист Володимир Облещук. Це вже йде обробка гіпсових негативів, підготовка до ламінування. Це все ручна робота, потребує повторних замірів за кожним, скажімо, зніманням кожного шару гіпсу. Це обробка індивідуальна до замірів, які знаходяться на нашому листку. Після того, як зробили гіпсову модель обрізаної кінцівки, приступають до виготовлення протезної гільзи. Це основний елемент, який з'єднує куксу, тобто частину ноги, що залишилася, з рештою протеза. Технік-ортезист Остап Чайківський каже, освоюють новий матеріал. Гільзи з термопластів, їх якби швидше можна робити, і вони легше їх підганяти під пацієнта. Едді Леопольдо Фуентес – протезист, який працював з ампутаціями ніг і рук у різних країнах світу. Зокрема, 3 роки протезував людей після війни в Колумбії. Каже, це також були складні випадки. Едді ділився досвідом у Мексиці, Гондурасі, Гватемалі, Перу, Чилі та Болівії. Це термолін. Дуже гнучкий матеріал, він дуже комфортний для шкіри, має довгий термін експлуатації. Пацієнти зазвичай почуваються комфортно з цим матеріалом. Це, власне, внутрішня гільза, яка буде контактувати зі шкірою пацієнта. І йому буде комфортно ходити з цим коксоприймачем. Також ми працюватимемо над ходою. Будемо ще раз розглядати, яка має бути нормальна хода з протезом. Протезисти будуть бачити відхилення в ході пацієнтів та вчитимуться вирішувати ці проблеми. На навчання з Чернівців приїхав протезист-ортезист Іван Винниченко. Він каже, з ампутаціями працює рік. Стегна – це травми від вибухів, від мін, від просто якісь поранення, які потребують ампутації. Ну і це ампутації вище коліна, нижче коліна. Едді розповідає, матеріал, з яким вчить працювати українських протезистів, дозволяє виготовляти протези вдвічі швидше. Якщо добре обладнання, ви можете прийняти пацієнта зранку, і вже після обіду він йде на готовому протезі. Завтра протезисти робитимуть першу примірку готових гільз для пацієнтів. Обмін досвідом між іноземними та українськими протезистами і фізіотерапевтами організовують з 2015 року. Роблять це представники проєкту підтримки протезування в Україні «Протез-хаб», каже логістична директорка проєкту Олена Цимбалюк. За її словами, за цей рік в Україні провели 4 навчання. Загалом за тиждень у Тернополі планують безкоштовно зробити протези для 4 пацієнтів, яким ампутували ноги, розповідає Олена Цимбалюк. Проводять навчання за підтримки швейцарського посольства та громадської організації «Пацієнти України». Богдана Савицька, Суспільне новини, Тернопіль. Начальника головного управління Державної податкової служби у Тернопільській області Михайла Яцину суд поновив на посаді. Про це на власній сторінці у соцмережах повідомила адвокатка податківця Ірина Сідорова. За коментарем щодо поновлення на роботі Михайла Яцини, ми звернулися до обласного управління податкової служби України. Чи оскаржуватимуть рішення апеляційного суду у Верховному суді, розповіла завідувачка сектору управління правового забезпечення Маргарита Лапунько. В даній справі за позовом Яцини Михайла Васильовича про скасування наказів та поновлення на посаді відповідачем є ДПС України. Тому питання щодо оскарження рішення суду апеляційної інстанції відноситься до компетенції ДПС України. Але хочу звернути вашу увагу на те, що згідно статті 329 Кодексу адміністративного судочинства касаційну скаргу маємо право подавати на протязі 30 днів з моменту оголошення рішення. Так як в суді була оголошена тільки вступна та результативна частина рішення, 30 днів рахується з моменту складення повного тексту рішення. На сьогоднішній день повного тексту рішення ще немає.
Що стосується процедури поновлення на посаді Михайла Яцини, то це компетенція керівника Державної податкової служби України, каже Маргарита Лапунько. Орган, який має забезпечене виконання даного судового рішення, є Державна податкова служба України, яку зобов'язано даним судовим рішенням, що набрало законної сили, вчинити певні дії. Нагадаємо, головного податківця Тернопільщини Михайла Яцину звільнили з посади 5 січня цього року. Чоловік подав позов до суду. 26 листопада 8-й апеляційний адміністративний суд поновив його на посаді. За вимушений прогул Михайлу Яцині мають сплатити 150 531 гривню 80 копійок, повідомила Ірина Сідорова. Чи планує Михайло Яцина повернутися на попереднє місце роботи, він обіцяв розповісти Суспільному завтра. Аби отримати відповіді на запитання щодо того, чи виконуватимуть у Державній податковій службі України рішення суду, та чи виплатять Михайлу Яцині заробітну плату за період, протягом якого він не виконував своїх службових обов'язків, ми написали інформаційний запит. Це проспект Злуки. За словами старшого інспектора Юрія Залеського, він є місцем концентрації дорожньо-транспортних пригод. Юрій показує прилад, за допомогою якого перевіряють дорожні знаки. Це сертифікований прилад, який виміряє світлоповертальні властивості дорожніх знаків з метою того, щоб водіїв вони привертали увагу і були читабельні для водіїв як в світлу пору доби, так і в темну пору доби. Цей знак вже втрачає свої світлоповертальні властивості, і він піде під заміну однозначно, будуть видані відповідні, складені відповідні акти обстеження вулично-шляхової мережі, де будуть видані приписи та вимоги з метою заміни його та встановлення нового зразка. Крім знаків, інспектори перевіряють кут нахилу дороги. Є показчик, який показує ухил. Як розповів Юрій Залеський, нахил дороги забезпечує водовідведення в дощову погоду. За результатами проведеного обстеження, ми можемо сказати, що ця ділянка вулично-шляхової мережі знаходиться в межах норм і стандартів. Разом з інспекторами їдемо на вулицю Лесі Українки, де поліцейські також проводять перевірку. Регулярно проводиться моніторинг тих чи інших ділянок, де є навчальні заклади, і суворо дотримується розміщення вказаних дорожніх знаків. Як повідомила речниця обласного управління патрульної поліції Ольга Пелих, інспектори перевіряють дороги загального користування державного і місцевого значення, вулиці населених пунктів та залізничні переїзди. За її словами, перевірку проводять, щоб знизити кількість дорожньо-транспортних пригод. Від початку року у межах Тернопільської області сталося 2015 дорожньо-транспортних пригод. За вказаний період зареєстровано 449 автопригод з травмованими, в яких 576 осіб травмовано, а 61 людина загинула. Як повідомили у патрульній поліції, перевірятимуть дороги до 24 листопада. Видаються відповідні вимоги та приписи організаціям, які здійснюють експлуатаційне утримання. Також з метою ліквідації виявлених недоліків надсилається інформації власникам автомобільних доріг. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. В одній з аудиторій історичного факультету Тернопільського педагогічного університету плетуть сітки для українських захисників. Сітку натягує житель Луганської області Петро Вацько. Каже, сюди приходить щодня впродовж півтора року. Ну, це такий квадрат, я вам скажу чесно, часа 3-4 треба на день, оце, щоб закінчити. А ви тут читаєте, на одній сітці 8-10 штук, ну, зависимо від довжини сітки. Плете сітку Віра Мордасова. Жінка також приїхала до Тернополя з Луганської області. Розповіла, як плетуть сітки. Є схема. Беремо 5 клітин. Третя робоча. Через третю прошиваємо, після п'ятої ловимо. Знову через третю прошиваємо, після п'ятої ловимо. І так йдемо. Син на фронті. Того, що знаю, що це треба, того, що більш нічого не можу зробити, такого по силі, згідно віку. От тому і ходимо сюди щодня. Мусимо допомагати хлопцям. Сьогодні сітки передають у три бойові підрозділи, які зараз на передовій, розповів декан історичного факультету Тернопільського педуніверситету Володимир Кіцак. Спецбат ОПФОР, далі в 59-ту механізовану бригаду, і в третю штурмову бригаду.
Сітки виносять на вулицю. Це роблять студенти факультету. Одна з них – Анастасія Харчишин. Каже, також плела сітки. Я долучалася, але дуже рідко. Але це єдине зараз на даний час, що ми можемо допомогти нашим військовим. Перед тим, як занести сітки на пошту, однією з них накрили мікроавтобус, щоб продемонструвати, як маскують техніку на передовій. За словами Володимира Кіцака, з 2014 року студенти і волонтери історичного факультету сплели і передали бійцям 1254 сітки. Загальна площа цих сіток – більше 40 тисяч квадратних метрів. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У волонтерському центрі «Молодь з інвалідністю» розмальовувала горнята для військових. На своєму горняті Максим малює голуба. Йому допомагає студентка медичного університету Діана Сторощук. Почала ходити до діток, разом з ними малювати. Помітили, що це дуже впливає на їх психоемоційний стан. Переважно в нас дітки з поліомієлітом, ДЦП. Кожен тиждень займаємося з ними в навчально-реабілітаційному центрі. Навчала малювати молодь Олена Левицька. Сьогодні ми їм запропонували декілька варіантів, що вони хотіли б намалювати. Але окрім цих варіантів, вони, звісно, можуть включити свою фантазію і намалювати те, що вони хочуть самі. Керівник громадської організації «Десантно-козацький рій» Володимир Мосейко каже, таку арт-терапію у волонтерському штабі проводили вперше. За його словами, попередні горнята для молоді з інвалідністю передали військові зі Слов'янська. Хлопцям з такої кружки буде дуже приємно пити чай чи каву. Зараз вони вистигнуть, ми їх ще полакуємо гарно спеціально, і от буде така красива кружечка. Розмальовані горнята передадуть військовим на схід, каже Володимир Мосейко. Впродовж цього місяця 5 тисяч горнят продали під час шкільних аукціонів на Тернопільщині та Хмельниччині. За словами Володимира Мосейка, з продажу горнят зібрали більше 100 тисяч гривень. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У Чорткові презентували проєкт «Тепле Поділля. Скарб України». Там організували виставку. На ній експонують 32 стенди про туристичні об'єкти Поділля. Кожен стенд містить QR-код, за яким можна перейти на віртуальний тур, сайт або Facebook-сторінку. Сканує QR-код Катерина Яковець. Вона розповідає, 3 роки тому переїхала до Чорткова із Києва. В межах Чорткова околиць дуже багато цікавих пагорбів. Я люблю таку більше, мабуть, лісову польову історію. Тут в цьому плані дуже класні ландшафти. Цікаво гуляти, їздити на велосипеді, досліджувати. Чортків'янин Сергій Стельмащук за допомогою окулярів віртуальної реальності тестує тури теплим Поділлям. Зараз візуально бачу, що я в Улашківцях, бачу монастир. Можете крутитися довкола 360 градусів. Зелені поля, ліси. Панорами дуже гарно, властиво для теплого Поділля пагорби. А вгору, якщо дивитися? Якщо вгору, я бачу голубе, блакитне, гарне небо. Дрон? Дрон бачу, так. Натискайте на дрон. Стара ягільниця зараз. Для проєкту відзняли приблизно 500 панорам про майже 100 об'єктів Поділля. На основі цих матеріалів створили 20 віртуальних турів та сайт з інтерактивною картою регіону, розповів керівник проєкту Сергій Підмогильний. Ідея в тому, щоб ці стенди, ця виставка в єдиній концепції поподорожувала між 15 громадами даного регіону, і щоб був такий крособмін інформацією, і громада одна, яка тут знаходиться, могла пізнати іншу. У презентації проєкту взяли участь представники 15 громад Тернопільщини, туристичні місця яких представлені на стендах. Голова Більшозолотецької громади Галина Огородник каже, від їхньої громади до проєкту увійшли 2 об'єкти. Є підземний музей Трипільської культури, це, напевно, один єдиний в світі печера Вертеба, і також монастирок. Це є духовний комплекс повністю, камінь-жертовник, от бачимо сакральниці повністю, це моє. Жертовний камінь, сама печера, грот, повністю комплекс монастирок. Із 1 листопада до 1 грудня виставку «Тепле Поділля. Скарб України» експонуватимуть у музейній резиденції Чорткова. Анастасія Кисіль, Ірина Моргун, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.